Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Брія Блейсмах, учасниця проєкту «Голос країни перед завантаженням», перша учасниця в команді Святослава Вакарчука. Брія, ти потрапила у команду до найбільш вимогливого тренера. Коли ти йшла на проєкт, до кого хотіла потрапити найбільше? Ну, я можу сказати, що саме до Святослава я хотіла, але просто в цей час не було відомо, чи він буде в проєкті. Бо в цей час голосували онлайн, а в інтернеті, хто буде четвертий тренер. І тому я не була впевнена, чи Святослава буде, чи не буде. Тому я думала, ну, якщо не буде, то з цих трьох, до кого я би хотіла, ну, я так думала, там, ну, Сергій дуже гарний, дуже такий веселий. Напевно, з ним було б весело, цікаво працювати. А, ну, там ще Ані Лорак, я її музика слухала дуже багато. Особливо, коли я була десь, мені було, ой, навіть не знаю, ну, напевно, приблизно 16 років, десь так. То вона була для мене як українська Марая Керрі, і я дуже її так поважала і хотіла, як вона, співати. І, тому я думала, що можливо до Ані Лорак, і потім Тамара. Ну, я просто дуже поважаю такі жінки, елегантні, такі, ну, не знаю, такі гарні, як королеви просто. І думала, що, напевно, точно, бо з нею хотіла попрацювати і просто вчитися, як бути справжньою жінкою. То були причини, чому я була би рада працювати з усіма тренерами, але, ну, слава Богу, в кінці Святослав прийшов в проєкті, і слава Богу, що так сталося, що я в його команді. Скажи, чому ти обрала для виступу саме цю пісню «Під притисок»? Які ще варіанти розглядала? Саме цю пісню я вибрала. Мені трошки соромно це визначити, що я майже до цієї проєкті не чула цю пісню ніколи. Як я жила 16 років в Україні, не чула, я піду в далекі гори, я не знаю. Це щось epic fail, так скажемо, по-англійськи, з мого частину. Але, ну, я спеціально так, коли я вже в кінці вирішила, що і так піду в цей проєкт, буду там на касі, на прослуховування, щось спробувати, то я думала, в мене був англійський варіант. Мені дуже подобається пісню Bruno Mars «Just the way you are». Це така весела, я люблю співати такі веселі, сонячні пісні, тим більше, що я її граю на гітарі і співаю, і мені, ну, я дуже люблю, як, ну, взагалі я звик до того ж співати під інструментом, я сама граю або на гітарі, або на фортепіано. Співати без інструменту мені навіть незручно вже, бо я так звикла. Тому була ця англійська варіант, але в кінці я просто думала, що, ну, чекай, це не голос Америки, це голос України. І тому я хотіла саме українську пісню співати, то я шукала українські пісні в інтернеті і знайшла цю пісню «Я піду в далекі горі», і це просто торкнулося в мене глибоко в серці, і думала, якраз от цю пісню я буду співати. Тим більше, що це про гори. І я дуже люблю гори, дуже люблю Карпати. І, ну, ідеальна пісня. Але Вакарчук обернувся аж на останній хвилині, на останній секунді. Так. Що ти відчувала в цей момент? Я не вірила, бо я вже для себе зрозуміла, що пісня вже закінчилася, все. Ну, все, я вже йду додому, слава Богу, я мала просто можливість співати одну пісню хоч. І щось зараз, коли я про це думаю в голові, це просто ніби все в slow motion, знаєш. Так все повільно йде, я ніби співаю останню ноту, ніхто не повернеться, я
як сказати, bow. Не знаю, як... Ну, коли ти вже співала, і ти до... Bow. Ну, не знаю, як це по-українськи сказати. І щось, чую такий звук незнайомий. І дивлюсь, і там таке світло світить, я обираю тебе, і... Щось, не знаю, я щось просто не зрозуміла, що зараз станеться, чи вони дійсно до мене повернулися, чи закінчили для мене проєкт, чи не закінчили, ну я не знала. Але щось не вірила. А звідки взагалі тобі з'явилася ідея перейти на голос-трейнер? Це 100% від друзів. Я сама ніколи не думала навіть піти на якийсь вокальний конкурс. Бо спочатку для мене ця фраза «вокальний конкурс» це не міститься для мене в голові. Це співом, це ніби не має бути конкурс, це має бути душевно, це має бути... Ну, не знаю, тому я ніколи не думала про цього, але друзі так дуже сильно мене сказали «Брій, йди». І так, це заради друзями. А ти вже 16 років живеш в Україні. Приблизно так. Аня запитує, як саме доля привела тебе в нашу країну? Ну привіт, Аня. Дякую за питання. Так, ну мені було 13 років, коли ми приїхали. Люди, напевно, думають, чекай, 13 плюс 16 – це не є 34, як це так? Ми приїхали, цього року це вже 21 років назад, як ми приїхали в Україні. Дуже дякую. Мені воду принесли, які вони гарні. Але ми приїхали 21 років тому. Але пару років ми жили за цей час в Америці, тому всього можна порахувати, що десь приблизно 16 років ми живемо в Україні. Але коли ми з сестрами були дітей, то батьків приїхали в Україні в 93-му році. Іка запитує, опишіть, будь ласка, якими ви бачите українців? Коли ви приїхали в Україну, що вас вразило найбільше? Ага, цікаве питання. У мене такі спогади, я не знаю, чи цю історію варто сказати чи ні, просто пам'ятаю, що я була дитина. Я ще не була за кордоном, я тільки була в Америці за 13 років, тому я просто не знала, як це є в іншій країні. Але я пам'ятаю, що ми приїхали, я побачила перший раз українців, і я сказала: «Мама! А вони ніби виглядають так само, як ми!» А мама каже: «Брія, а ти на чого очікувала?» Я казала: «Ну, я не знаю!» Але, я можу сказати, що мене вразило дуже сильно відкритість і щирість українців, що там ти можеш просто випадково так іти до своїх друзів, навіть не дзвонити, особливо в ці дні, там в 90-х роках. Навіть не дзвонити, не попереджати, ти просто підеш до своїх друзів, а вони завжди раді тебе бачити, завжди. І ти кажеш, заходь, там чай, вони відкриють там холодильник і все, що там є, вони відтягують для тебе. Щоб ти там поїла, поспілкувалася. Ну, в Америці просто так не буває. Якщо ти не попереджаєш, що ти прийдеш, це ніби на то дивляться так не дуже гарно, що люди мають бути готові. Але мені дуже сподобалось те, що нема значення, чи є в порядок в хаті, чи нема. Просто люди завжди раді тебе бачити. І це супер. Івана пише: «Брія, ви чудово, як вам Україна? Де ви бували, крім Львова та Києва? І до чого в Україні ви ще досі не звикли?» Ага. Івана, ви також чудова. Дякую за питання. Я була
я можу зразу сказати, що мене не вистачає подорожі по Україні. Ще багато місцях, які я би дуже хотіла відвідувати. Але, на жаль, як всі знають, за це потрібно гроші, за це потрібно час. І як у всіх людей, в мене і те мало. Але я була, ну, звичайно, в Києві. Перше місце взагалі, де ми з сім'єю жили, це не було Львів, а це було Луганськ. Хоча ми дуже коротко там жили, тільки 5 місяців, мені здається, ну, чи 5, чи 7, вже не пам'ятаю, але там, ну, в Луганськ були наші перші враження про Україну. І я ще була в Донецьк, там ще такі місцях коло Львів, напевно, Житомир, можливо, Тернопіль я була, ну, я вже не пам'ятаю, бо вже давно, на жаль, я не подорожувала. А до чого в Україні ще не звикла? Це цікаве питання. До того, як їздять на дорозі, але я можу сказати, що це не тільки в Україні, і в Америці також. Я повернусь в Америці, і так само. Люди просто їздять без права, всі як хочуть. Але я не можу звикати до цього. Анжела запитує, чи подобається вам українська кухня, яка ваша улюблена страва? Дуже подобається. Навіть коли в Америці, я не можу жити без української кухні. І слава Богу, що в тому місці, звідки я в Нешвіль, не Х'юстон, там, де я народилася, а в Нешвілі, там, де я жила трошки, там є якраз українська кухня. І там працюють українці. Тому, коли мені стане дуже скучно, я завжди підходжу туди до них, спілкуюся по-українськи, їм українські страви. Ну, взагалі, що я можу сказати? Так, як всіх, вареники, це для мене на першому місці. Це я би з'їла вареники кожен день, цілий день. І солені, і солодкі, там може бути все, і вони всі такі смачні. А сама вмієш готувати? Я вмію, але я можу сказати, що, на жаль, мої вареники ніколи не є так смачно, як у українських жінок. Я не знаю чому, щось в мене тісто ніколи не виходить. Вадим запитує, чи ти збираєшся повертатися до Америки? Вадим, зараз, на даний момент, я не збираюсь повернутися в Штатах. Звичайно, я скучаю. Там бабусі, дідусі в мене, ще багато друзів. То скучаю сильно, але, ну, я відчуваю, що моє місце – це зараз в Україні. І, ну, як я бачу, це ще й надовго, але, ну, хто знає, що буде в майбутнє. А які в тебе найяскравіші спогади про дитинство? Напевно, як і у всіх, такі шкільні спогади з друзями. Ну, звичайно, такі і не дуже приємні, коли я була дуже неслухняна. І мені, як сказати, відправили чогось до директора школи, бо я там зробила щось не то. Але, ну, такі спогади з школи, і також я пам'ятаю, я була дуже молода, десь 10 років, можливо, десь так, 11. Була така група, такий бой-бенд називається в Америці. Їхня назва була New Kids on the Block. Там співали, здається, 5 хлопців, всі такі гарні, всі. Ну, я їх так любила, повісила їхні posters, як там плакати на стіни, там, ой, не знаю, футболки носила, все-все-все. Думала, що точно на хтось з них я одружуюсь колись. А так сталося одного разу, що моя
подружці її тато подарував їй квитків до їхніх концерт. І вона два квитків, і вона мене брала з собою. Я так зраділа. І не тільки на концерт, а ще бекстейдж. Там ми з ними познайомилися, і хто з них, я вже не пам'ятаю навіть хто, але хто з них поцілував мене тут на щітку. Я думала, що я просто помру зараз. І думала, що все, я більше не буду мити лице. Мама того не дозволяла, звичайно. Але це такий, ну, приємний спогад. Катерина пише: «Брія, ви дуже талановита і гарна. Вас навіть порівнюють з Квіткою Цісик. Скажіть, будь ласка, з ким із виконавців світової музики ви мрієте заспівати дуетом?» Катерина, дуже дякую. Це великий для мене комплімент. Так, з ким я би хотіла співати? Ну, точно, без сумнівів, точно з Святославом. Побачимо, чи колись це станеться, чи не станеться, але просто я вже давно люблю його голос. Такий унікальний дуже голос, такий хриплий, такий, ну, класний просто. І тим більше, що, ну, це вже 15 років, напевно. В мене був друг, його звати Паша. Він для мене був навіть не друг. Ну, ви, напевно, всі маєте самі такі стосунки, коли людина не є рідна, але відчувається, що вона рідна. І Паша для мене був якраз, ну, таке відчуття, що він рідний брат. І ми були дуже близькі. Він мені подарував перший свій альбом «Окен Ельзі». І з того часу я почала слухати їхню музику. На жаль, він, ну, його вже немає на землі. Але це, напевно, одна з причин, чому їхню музику до цих пір, вона і так гарна, унікальна, геніальна музика. Але ще, ну, тим більше, що Паша мені подарував перший альбом їхній, то їхня музика просто для мене, ну, дуже дорога музика. І тому зі Святославом я би з радістю заспівала. Розкажи, будь ласка, як проходить репетиція до наступного туру з твоїм тренером Святославом Вакарчуком? Яку найбільш цінну пораду він тобі вже дав? А репетиції гарно йдуть. Святослав, саме перша порада, яку він нам дав з командою, це для мене було дуже цінно. І я, напевно, це ніколи не забуваю. Він сказав, що хоча це є конкурс, це є проєкт, але він, ну, він сказав щось ніби так, що я не хочу побачити між вами конкуренція та змагання, бо це є музика. І музика завжди має бути з душею, від серця. І тому він сказав, що, наприклад, на цей другий етап, цей бої, та, що це буде дует, ми всі будемо з кимось співати, але він сказав, що це не має бути боях, це має бути дует справжній, що ви обоє просто співаєте своє найкраще від душа. І немає, ну, вже значення на результат, якщо ми співаємо наше найкраще, то ми вже виконували наші місії. І це вже достатньо. А з ким ви точно не хотіли опинитися в дуеті? Напевно, ну, це таке важке питання, бо всі так чудово вміють співати, що я би задоволенням співала з усіма. Але
є такий нюанс, що це батл. І хтось має вже вилітити, чи як сказати, з проєкту, і тому вже не хочеться ні з ким співати. Але, ну, якщо з нашої команди дивитися, то, напевно, з Юлією Лавріна. А тільки тому, що ми друзі. Ми вже багато років один одного знаємо, ми обоє з Львова. І тому я... Ну, ми раніше навіть співали разом дует, і нам дуже сподобалося співати разом, але, ну, цей проєкт я би не хотіла з нею співати, бо так не було би зручно з другом співати, з подружкою співати, знаючи, що хтось вас не пройде далі. Вибачте. Марія, запитую вас прикрити таємницю наступного виступу вашого, що це буде за пісня? Ага. Ну, Марія, вибач, я пісню не буду назвати, тому я просто сама, вибачте, я просто сама для себе дуже люблю сюрпризів. І я вважаю, що в житті сюрпризів має бути, бо це прикольно, це весело. Тому хай пісня буде сюрприз. Але я можу сказати, що так само, як і «Я піду в далекі гори», ця пісня мені дуже подобається. Це не ми вибрали самі пісні, для нас вибрали. Але я не маю нічого проти цю пропозицію, бо дуже гарна пісня. І я думаю, що для мене і для свого партнера, що можна так називати, я думаю, що якраз ця пісня для нас. І сподіваюся, я думаю, що це буде дуже гарно. Чи давали тобі якісь поради інші тренери, окрім Святослава? Я не можу згадати. На жаль, в нас просто немає багато можливостей спілкуватися за кадром. Ну, бо ви всі розумієте, ми всі розуміємо, що вони дуже зайняті люди. І, ну, слава Богу, що ми всі вдячні дуже, що вони проявляють, ну, віддають їхній часу до цього проєкту. Але так спілкуватися один на один не дуже получиться. Але я так слухаю для себе, наприклад, на ці сліпих прослуховування, що показує, я так само дивлюся ефірів кожної неділі, і я так уважно слухаю все, що вони говорять, всі учасники, бо я вважаю, що це вже є і порада, і можна від того, від їхніх слів, їхні думки вже вчитися. Під час онлайн-конференції для нашого сайту учасник Ігор Грохольський зізнався, що на проєкті з усіх учасників він найбільше потоваришував з тобою. Розкажи, будь ласка, які у вас стосунки? Ага. В нас з Ігорем, я можу сказати, що це майже така стосунка, про яку я говорила з Пашою. Що в нас було з Пашою. Це така людина, що зразу на першого зустрічі просто в нас обоє було таке відчуття, що ми вже давно знаємо один одного. Ми зразу стали такі близькі, такі майже рідні. І хоча ми живемо, він в Києві, я у Львові, але ми спілкуємося на соцмережах, по телефоні спілкуємося. І хоча я можу сказати, що я всю свою команду дуже люблю, і з першого зустрічі дивилася на них як свої друзі вже. Але дійсно, що з нами, з Ігорем, є щось особливе. І він дуже відкрита людина, дуже щира людина, і я його дуже люблю. Він прекрасний. А з ким ще потоваришували на проєкті? Я сказала, що ми з Юлією так раділи, що ми потрапили в одній команді, бо ми ми того не знали до першого зустрічі з командою.
І ми один одного бачили, і так, такий сюрприз. Ну, як я вже розповіла про сюрпризів, це був великий сюрприз. І, ну, то з Юлією ми дружимось. Як я вже сказала, що ми всі на першій зустріч, просто була така атмосфера тепла. І, ну, навіть перед тим, як Славік нам сказав, що не має бути ніяких конкуренцій між вами, я сумніваюся, що взагалі були би якісь конкуренції, бо просто з першого моменту всі просто так дружились, так були всі дуже приємні, дуже відкриті до один до одного, тому я рада дуже, що я потрапила саме до цієї команди. А в одному з інтерв'ю Ольга Фрейман зізналася, що ти одна з її улюблених учасниць. І що в неї навіть відчула якийсь материнський інстинкт, тому що її донька Злата, вона також іноземка. Розкажи, чи... А яка громадянство, якщо можна? Британка. Британка, так? Так. Чи вдалося вам поспілкуватися за кадром, можливо, з Олею чи зі Златою, яка також постійно була на знімальному ленчу? Ага. На жаль, ні. Знову ж таки, вона дуже зайнята людина. Якщо ви слідкуєте за неї на соцмережах, ви побачите, що вона дуже багато чим займається. І то ми з нею спілкувалися тільки в кадрі, але я дуже, я дуже ціную ці моменти, коли ми з нею спілкуємося, бо вона така приємна, світла людина. І... Ну, просто, хоча коротко, це мені приємно з нею поспілкуватися. Розкажи, будь ласка, чи приймала ти участь у кастингах, коли жила в Америці? Ні. Знову ж таки, там і також мої друзі завжди пропонували, сказали, йдіть. Але я просто завжди відчувала, що це не моє, що це не для мене, тому я завжди відмовилася, і це перший раз, як я погоджувалася. Іка просить більш детально розказати про музичні подобання, окрім Кану Елісона. Яку музику ти ще слухаєш? Слухаю Квітку Цисик. Вже з того часу, як я знайшла цю пісню, я піду в далекі гори, я просто обожнюю її музику, її голос, і її дуже багато слухаю. Я можу сказати, що мені завжди соромно, я не знаю, чому це, не знаю, чи це просто в мене так, чи може у багато музикантів так, але я щось дуже рідко слухаю музику, я не знаю, чому. Я, напевно, знайду своє натхнення від інших джерел, крім музики, не знаю. Але щось останнім часом я... Не слухаю багато, але мені, ну, я дуже люблю джаз. Такий старий, класичний джаз, як Френк Синатра, Елла Фіцджеральд, там. Є один співак, дуже мало хто про нього чула, але його звати Чет Бейкер. Він трубач і співак. Ой, мамочка, його голос просто як масло. Це дуже гарно, мені так подобається. Так, і ще такі є там групи співаків сучасні, які слухаю, але мало хто про них чули, бо вони такі інді, можна так назвати. Fleet Foxes, Elizabeth and the Catapult, A Fine Frenzy. Там зараз не можу згадати щось більше. Павло цікавиться, які в тебе є ще таланти, окрім вокального? Ага. Привіт, Павло. Цікаво. Ну, я дуже люблю писати. Не того, щоб писати якісь речі, але просто писати, створити свій почерк. Я можу сказати, що я дуже багато років працювали над тим, щоб створити свій унікальний почерк. І, ну, ніби я вже знайшла своє, і
дуже смішно те, що багато моїх друзів подобається мій почерк. І, та я можу показати, бо це я ношу на себе. І багато моїх друзів, як побачать мій почерк, кажуть: «Брія, а пиши для мене, щоб я зробила для себе тату». І тому дуже багато людей, як не смішно, дуже багато людей вже в світі носять мій почерк на своє тіло. Брія, що означає твоє ім'я? Брія означає сильна. Славко, просить розказати, як ти любиш відпочивати. Відпочивати я дуже люблю в природі. Хоча це в мене не дуже часто виходить, на жаль. Бо я просто маю дуже багато справ. І я отримую дуже багато задоволень від своїх справ, що я, чим я займаюся. Але відпочивати так просто не дуже виходить. Але особливо в гори, в лісі, це просто моє місце. Коли я там, просто вже не хочеться втекти ніде, просто жити там назавжди. Який найкращий комплімент ти чула стосовно свого голосу? Це останнім часом після мій виступ на «Голос країни». Стільки з вас до мене писали повідомлень в соцмережах. Я навіть вам не поясню, скільки разів я просто плакала, бо ваші слова такі гарні, такі теплі, такі несподівані. І особливо були, навіть не знаю, не можу сказати вам, скільки людей, але були такі люди, хто писали, що після мого виступу на «Голос країни», після того, як я співала українську пісню, і розповідала про свою любов до України, вони писали, що після того вони і самі, як українці, почали любити свою країну більше. Це напевно, найбільший комплімент. І також було навіть пару людей, які написали, що до того вони розмовляли майже тільки по-російськи. А після того, як вони побачили мій виступ, вони почали говорити лише на українську мову. Я не можу, я навіть не знаю, як висловлювати свої відчуття після таких слів. Я просто вражена, але слава Богу за це. Аня запитує, чи будуть якісь фан-зустрічі з вами, тому що ви вже знаменитість і дуже багато людей хотіли б з вами побачитись. Я би також дуже хотіла з вами побачитись. Я не знаю, чи мені вдасться, але якщо це вийде, я би дуже хотіла в цьому році, якщо не в цьому році, то дай Бог, що в наступному році подорожувати і зробити такий український тур по всій Україні, бо стільки з вас мене написали з Луганську, там з Кримом, навіть ще з Харкові, дуже багато місцях по Україні, і так вже хочеться спілкуватися з вами особисто, вже в тілі, а не там тільки на соцмережах. Тому сподіваюся, що якось ми це все плануємо і, можливо, приїжджаємо якраз до ваше місце. А які подарунки ти вже отримувала від своїх фанатів? Такі фізичні подарунки ще не отримала? Отримувала вже. Який був найкращий подарунок? Я можу сказати, що тільки це підтримка, що я на того не очікувала ніяк. І там як люди навіть в конкурсі на розетка.com, як вони за мене там голосували, я була в шоці.
Просто і це для мене був великий подарунок. І, ну, і просто ці повідомлення, що мені напишуть кожен день, це дуже велика підтримка для мене. І я це дуже ціную. Аня запитує, чи не зустріла ти бува своє кохання на проєкті? Взагалі, чи він на твоє серце? Я думаю, чи відповісти, чи ні. Ні, я скажу відкрито, що моє серце ще вільне. Я думаю, що любов – це чудесна річ, але це також і варто почекати, поки це не те, що для тебе приготував Бог. Бо якщо це неправильно, і ну, неправильний час, неправильна ну, людина, то ну, варто чекати. Тому я чекаю. А який має бути чоловік, щоб ти віддала йому своє серце? Ну, звичайно, зараз ми не обговоримо все. Головне, щоб він любив Бога усім серцем і любив людей. І це означає, ну, любов, як ми всі знаємо, це не тільки відчуття, а це і також ну, дія. Чи як сказати? Правильно сказала? Ну, щоб він це показував в своєму житті. Скільки дітей ти хочеш мати? Запитувала. Дуже важке питання, Олена, бо я дуже люблю дітей, тому з одного боку хотілося б мати просто цілий будинок поповнено дітьми, просто. Але з другого боку я себе знаю, я знаю, що я люблю тишину, я люблю там мати... Ну, я не люблю хаос. Я люблю так, коли все спокійно. І я знаю, що чим більше людей, тим більше все цікаво дуже. Тому, я не знаю, це, напевно, треба просто почекати, подивитися, скільки Бог дасть. Але, ну, хоч там, думаю, що там 3-4, може максимум 5. Роман запитує, чи маєш ти вже якусь мету для себе, яку треба досягти після проєкту? Ну, я вже, як я вже поділилася, просто гастролі по Україні. Це, напевно, зараз така мета у мене, бо це досить велика, за це потрібно дуже багато ресурсів. І, ну, це... Такий ціль, побачимо, чи це здійснюється. Брія, дякуємо тобі за те, що відповіла на запитання. Побажай, будь ласка, щось своїм противникам. Я вам дуже вдячна за те, як ви мене підтримуєте і як ви проявляєте свою любов. І я би просто вам побажала завжди проявити таку любов усім, хто навколо вас. Якщо ви вже не робите так, бо я впевнена, що тільки любов робить цей світ прекрасніший. І чим більше ми будемо один одного любити, чим краще буде наш світ. Дякую. І вам дякую дуже.